Привіт! Це перша шкільна фірма Open Your Mind з мальовничого міста Южне. І ми зупинимо безконтрольне використання поліетилену в нашому місті, створюючи альтернативу. Ми даємо друге життя вживаним речам, перероджуючи їх в практичні екошопери, які до того ж є і сувенірами. Щоб кожен відпочиваючий, яких, до речі, в нашому місті буває дуже багато, міг долучитися до збереження природи. Таким чином ми формуємо екологічну свідомість свого регіону та країни в цілому, що зменшує кількість використання поліетилену. Підтримуючи шкільну фірму Open Your Mind, ти долучаєшся до вирішення екологічних проблем вже сьогодні.